нас в місті Сміла існують будинки, які не обладнані приладами обліку. Це одно, двох, трьох та чотирьохповерхові будинки. В даних будинках технічно неможливо встановити прилади обліку, тому просимо затвердити норму споживання. Для одно-двохповерхових будинків норма буде становити 0,8 гігакалорій за квадратний метр. Для будинків трьох-чотирьохповерхових 0,78 гігакалорій за квадратний метр. Це норма згідно чого? Згідно попереднього опалювального періоду, розраховані, тобто вони залежать від кількості будинків і від їхньої квадратури. Чому така різниця в 10 разів? Тому що будинки двохповерхових в рази більше одноповерхових, чим трьох-чотирьох. Їх всього, здається, три будинки, тому і за фактичних нарахувань попереднього періоду, і за малої кількості така норма споживання. А які у нас норми були? Такі саме. Просто ми кожен рік приймаємо промтранса, пораховані в них на порядок менше, тому що в них будинки одно-двохповерхові. А в наше комунальне підприємство наявні трьох-чотирьохповерхові будинки. Якщо бути точним, зараз скажу квадратуру. Не зміниться у вас в загальному для тарифи для населення, не збільшиться? Ні, це на тарифи для населення. За один квадратний метр вам не зміниться? Ні, це на тарифи не впливає. Площа трьох-чотирьохповерхових будинків 981 квадратний метр. Нарахування попередніх періодів було 766 гігакалорій. А площа одно-двохповерхових будинків 3913 метрів квадратних, нарахування 342 гігакалорії.